Зараз у фактах. 20 обстрілів серед наших вояків, четверо поранених. У нас остання інформація з передової наживо. Зросла кількість землетрусу та цунамі в Індонезії. Понад 1500 людей. До допомоги долучилася Україна. Малорухливий спосіб життя, пияцтво та бідність. За здоров'ям людей Україна на рівні Африки. Трамп, Кім Чен Ін або ж Олег Сенцов сьогодні у Стокгольмі вручатимуть Нобелівську премію миру. Мої вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти п'ятниці. Починаємо з передової. Ворог там активно б'є по наших позиціях і намагається підпалити бліндажі українських військових. За останню інформацію, через обстріли поранено четверо бійців. Водночас знищено трьох окупантів. Про ситуацію на передовій на цей ранок більше нам розкаже Анастасія Фещенко. Петре, привіт. Четверо українських захисників поранені на фронті внаслідок ворожих обстрілів. Троє вчора, один уже сьогодні. Від опівночі в штабі операції об'єднаних сил нарахували вже чотири обстріли. Російські окупанти цілили з гранатометів та великокаліберних кулеметів по захисниках Кримського, Оріхового, Вільного, Водяного та Гнутового. Напередодні 20 ворожих атак, 5 разів противник гатив із мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Сталося це біля Луганського, Кримського, Травневого та Оріхового. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів кремлівські найманці цілили по оборонцях Шумів, Південного, Красногорівки, Мар'їнки, Павлополя та Широкиного. Однією з найгарячіших ділянок фронту залишається Світлодарська дуга. Ось уже кілька років вона майже щодня у зведеннях із передової. Російсько-окупаційні війська відкривають вогонь по наших захисниках переважно з кулеметів та гранатометів. Гатять також із мінометів. Особливо гарячі тут вночі, хоча російські окупанти стріляють і вдень. Хаотично, стрільбу хаотично веде. Ну, поясніть. Може, на протязі дня відкрити вогонь ні з того, ні з цього. Або когось побачили, ну, хтось пересувається по позиції, можуть відкрити вогонь. Утьос, ПКМ. Ми завжди на поготові. За даними розвідки, вчора трьох окупантів знищено і ще трьох поранено. Ну, і наразі це вся інформація з фронту. Більше про ситуацію розповімо вже у наступних випусках. Петре. З нами була Анастасія Феченко. Дякую. Українські військові проведуть масштабні навчання в Азовському морі. Це відповідь наших Збройних сил на заплановані Росією маневри в акваторії, повідомив секретар РНБО Олександр Туршино. За його словами, наші Збройні сили посилюють берегову охорону та зміцнюють авіацію, готові відповісти на провокації. Нагадаю, за 4 місяці російські прикордонники затримали у Керченській протоці понад 150 іноземних суден, які рухалися в українські порти. Часом їм доводилося по декілька діб чекати дозволу на переправу, зазнаючи збитків від простою. Понад 5 мільярдів доларів отримає Росія від Індії за зенітно-ракетні комплекси С-400 «Тріумф». Про це російський президент у Делі домовився з індійським прем'єром. За обсягом куплених у Кремля набоїв для цих ракет Індія стане другим замовником після Китаю. Нагадаю, Сполучені Штати напередодні застерегли Індію. У разі такої закупівлі країна потрапить під санкції. Ще минулого року у США ухвалили закон, який запроваджує обмеження проти держав, які співпрацюють з Росією в оборонній сфері. А от Індонезія не стала ризикувати і зупинила закупівлю в Росії винищувачів Су-35, щоб не потрапити під західні санкції за співпрацю з Рособоронекспортом. Вже цього місяця індонезійці очікували поставок перших 11 літаків, а коли не отримали гарантії від Вашингтона, що обмежень вдасться уникнути, поки відмовилися від цих літаків. Щоправда, договір з російським постачальником залишається в силі, але його виконання відклали на невизначений термін. До зустрічі у Києві український журналіст Роман Сущенко, незаконно засуджений у Росії, перед етапуванням до тюрми написав листа українцям. Він дякує співвітчизникам та українській владі за підтримку і сподівається, що так буде і надалі. Напередодні у СІЗО Лефортово Сущенка змогли відвідати його дружина і донька. Вони зауважили, що він дуже постарішав і схуд. Побачення тривало близько години. Через скло говорили по телефону. Нагадаю, кореспондента «Укрінформу» Романа Сущенка затримали у Москві 2 роки тому. Його звинуватили у шпигунстві та засудили на 12 років колонії суворого режиму. Журналіст усі звинувачення відкидає. Сьогодні оголосять цьогорічного лауреата Нобелівської премії миру. Це кульмінація так званого Нобелівського тижня. На почесне звання претендує 331 кандидат. Серед них 216 діячів і 115 організацій. В очікуванні офіційного оголошення експерти припускають, хто ж переможе. Серед фаворитів – американський президент Дональд Трамп і лідер КНДР Кім Чен Ін. За їхні кроки в напрямку мирного процесу на Корейському півострові. З-поміж кандидатів на Нобелівську премію миру є й незаконно утримуваний Кремлем український режисер
міністр Олег Сенцов, який, оголосивши голодування, бореться за звільнення усіх політичних в'язнів у Росії. Ідея номінувати його належить колишньому нобелівському лауреату, борцеві проти радянського тоталітаризму в Польщі Леху Валенсі. Верховна Рада України постанову про висунення кандидатури Сенцова на Нобеля ухвалила минулого місяця. Рубль, акції російських компаній та державні облігації Росії різко подешевшали через черговий хакерський скандал. Долар на московській біржі подорожчав на рубль і 19 копійок. Вперше за два тижні переваливши за позначку 67 рублів. За євро платять більш як 77 рублів. Акції Сбербанку впали на 4,5%, а біржовий індекс РТС втратив майже 3%. Облігації російського уряду встановили місячний рекорд дешевизни. Причиною обвалу стало масове викриття керованих Кремлем російських хакерів та їхньої підготовки до нових масових кібератак по світу. З такими повідомленнями напередодні виступили одразу три країни – Нідерланди, Великобританія та Сполучені Штати – і пригрозили Москві новими санкціями. Зросла кількість жертв землетрусу та цунамі в Індонезії. 1558 людей. Рятувальники досі розбирають завали. Ще тисячі поранених в лікарнях. Там бракує місць, персоналу та медикаментів. Нестачу найпотрібнішого відчувають і в таборах, де розмістили людей, які лишилися просто неба. Світ же збирає допомогу. Напередодні про виділення 3 мільйонів фунтів стерлінгів оголосила Британія. Україна також не стоїть осторонь. Президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів надати допомогу постраждалі від стихії Індонезії. Полікувати зуби там дорожче, ніж у приватній клініці. У Калуші на Прикарпатті лікарі комунальної клініки деруть з пацієнтів втридорога. Найпростіша пломба – 600 гривень. Складніший випадок потягне на 1400 і жодних пільг. Керівник закладу каже, самі вираховують тариф, адже лікарі власним коштом купують обладнання, препарати, ремонтують кабінети. Втім, чому комунальна стоматологія дорожча приватної, пояснити не можуть. Водночас у МОЗі проблеми не бачать і стверджують, визначення ціни – право кожної клініки, а люди можуть обирати, що їм більше підходить. Заповнення картки та ксерокопія паспорта – такі послуги з'явилися у пресі Калузької стоматологічної поліклініки. Заклад комунальний, але ціни дорожчі, ніж в сусідній приватній стоматології. За те, що я лише оглянула, це вже майже 100 і плюс пломба. Артем Калушанин. Чоловіка одразу попереджають, безкоштовних медикаментів немає. Розцінки будуть десь близько 1300 гривень – це без пломби. Що будете робити? Платити чи підете геть? Та якщо треба, треба ж лікувати, придеться платити. Таких, як Артем, тут одиниці. В поліклініці в коридорах порожньо. Більшість пацієнтів не можуть собі дозволити платити такі гроші. Зняти гострий біль – від 300 гривень. Полікувати та запломбувати зуб – від 600. Ускладнений – 1400. У комунальній клініці навіть для дітей жодних пільг. От прийшов, уявляєте собі батько, ну видно, що такий збідований. Дитині 3 роки, зуби всі каріозні, один зуб відкритий, там огляд, виходить майже 100 гривень. Батько подивився, для нього це дуже є накладно. Лікарі кажуть, їх змушують виставляти такі ціни. Тарифи розписали, коли перейшли в новий статус – комунальне підприємство. Задля економії. Так працюють вже кілька тижнів. Хто казав, що має бути нижча ця, скажімо, прискорант цін? Де вони бачили дешевший? Ми тут вираховуємо самі повністю. Згідно формули розціну. Але в приватній клініці вважають інакше. Первинний огляд для наших пацієнтів проводиться безкоштовно. Ціна лікування каріусу, пломбування зубчика в нас від 250 гривень. Це звичайна фотопольмарна пломбочка. Комунальне підприємство здатне конкурувати із приватним, пояснюють у МОЗі. Тож впливати на вартість послуг вони не можуть. Ми не маємо важелів впливу на власність органів місцевого самоврядування. Тоді, коли стоматологія буде входити в програму державних фінансових гарантій, тоді відповідний державний орган, який називається Національна служба здоров'я України, буде закуповувати ці послуги в цих закладів. Але навіть з такими цінами заробити клініці не вдається. Пацієнтів немає. Натомість у кожного лікаря є план – 28 тисяч гривень на місяць. Якщо стоматолог 2 місяці не виконує план, його переводять на 0,75 ставки. Ще 2 місяці – на половину ставки. Заробити стільки з таким медичним, технічним та лабораторним забезпеченням неможливо, нарікають медики. Вони не проти платних послуг, кажуть, їх поставили в неконкурентне становище. Ймовірно, для того, аби остаточно ліквідувати заклад. Ірина Тимчишин, Тетяна Безпалюк, Остап Трощук, Факти, ICTV.
У Кременці на Тернопільщині занепадає одна з найбільших в області музичних шкіл. Там навчається 400 дітей. Приміщення ніяк не відремонтують. За роботу взялися понад 10 років тому і кінця краю не видно. Нині, аби завершити роботи, треба 5 мільйонів гривень. Міністерство культури пообіцяло дати половину за умови, якщо місцева влада виділить і свою частину. Втім, рахунки міської ради заблоковані, тож грошей немає. У маленькій кімнаті бібліотеки триває заняття з гри на фортепіано. 400 дітей та майже 50 викладачів опинилися на вулиці. Школа мистецтв у Кременці стала непридатною для навчання. Це, відповідно, не класи. Бачите, в нас немає вікна навіть тут. Але привезли фортепіано зі школи і тепло. Ми зберігаємо наші уроки для того, щоб просто існувала школа. Аби займатися музикою, діти та викладачі проводять уроки там, де їх прихистили, хоча й розуміють, що це тимчасово. За день доводиться добиратися з одного кінця міста в інший, носити з собою інструменти. Втім, припиняти навчання діти не хочуть. Інколи буває незручно, але ми привикаємо і займаємося. Вже рік, як у школі мистецтв, востаннє лунала музика. Там ніяк не завершать ремонт. Змінилось дуже багато, бо зроблено, дивіться, перекриття фундаментальне, бо було воно дерев'яне, несло загрозу життю дітей. І дуже шкода, звичайно, що на тому поки що зупинилося. За ремонт цієї школи мистецтв узялися понад 10 років тому. Приміщення старе та майже аварійне. Спочатку розібрали частину стін та зняли старий дах. На цьому гроші закінчилися. Та зрештою заклад накрили аж через 2 роки. На цьому робота стала. Ви навіть не музиканти, і то чуєте, що воно розстроєне. В таких умовах воно по-любому буде розстраюватися. Ми не можемо вчити маленьких дітей на розстроєних інструментах. Майже 10 років тривало листування з різними чиновниками, і торік Міністерство культури таки дало 4 мільйони гривень на ремонт. Та їх вистачило лише на матеріали. Робота вдруге зупинилася. Тут припадають пилом інструменти, через холод і вологу просто псуються. Що таке Україна? Це мова і культура, правильно? Ну, якщо ми зараз знищимо оцю культуру, у нас виросте покоління, яке вже буде не українці. Вони не будуть знати нашої культури. На другий рік 80 років в школі. Це позор для всіх. Сьогодні взяти, завалити ту школу, ви мені вибачайте. На завершення ремонту треба ще 5 мільйонів гривень. І в Міністерстві культури пообіцяли виділити половину за умови, що решту суми дасть місцева влада. Та вона не квапиться. Цього року роботи мали продовжитись, але в зв'язку з тим, що наше місто не є самодостатнім, не маємо стільки надходжень до бюджету, щоб можна було частину коштів дати на музичну школу. Рахунки міської влади заблоковані, бідкаються чиновники. Їм не вистачає понад 4 мільйони на зарплату вчителям та викладачам. І батькам вже набридло чути відмовки. Вони підозрюють, школу свідомо не рятують, адже місце тут дуже привабливе. Тож, можливо, хтось вже й накинув око. Якби ж гроші отримали, то вже до кінця року один поверх був би готовий. І частині дітей не довелося б навчатися музики у тісних та непристосованих приміщеннях замість професійних класів. З Тернопільщини Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Дивіться далі. Малорухливий спосіб життя, пияцтво та бідність. За здоров'ям людей Україна на рівні Африки. Нові технології та ідеї приживаються не завжди. Кияни незадоволені смітниками на сонячних батареях. Київський «Динамо» втрачає очки у Лізі Європи. У спортивних фактах усі деталі матчу з чеським «Яблонцем». Українці серед найхворобливіших націй світу. У рейтингу здоров'я від ВОЗ ми посідаємо 97 місце зі 156. Гірша ситуація, ніж у нас, лише в Африці, Афганістані та у бідних арабських країнах. Причина – неправильне харчування, малорухливий спосіб життя, пияцтво та бідність. Наш репортаж з 2 українських міст. Дніпра, де статистика захворювання найгірша в Україні, та з Ужгорода, одного з найздоровіших міст. Ми дізнавалися, як зробити українську націю здоровішою. Українці не можуть похвалитися винятковим здоров'ям. Тривалість життя у нас досі нижче, ніж в Європі. А Дніпро навіть серед такої невтішної статистики пасе задніх. Жителі нашої області найчастіше підхоплюють різноманітні інфекції, мають хвору шкіру, очі та навіть вуха. Окрім цього переліку, страждають українці ще й від алергії, величезної кількості онкозахворювань та головної проблеми 21-го сторіччя – серцево-судинних захворювань. Однак нині наслідки інфаркту та інсульту можна зменшити, кажуть медики. Головне – вчасно звертатися по допомогу. Чим більше
урбанизирована область, чем больше людей заняты умственным и производственным трудом, тем больше распространяются сердечно-сосудистые заболевания. Здоровий спосіб життя – ось що може суттєво покращити ситуацію. Та, на жаль, спорт до вподобань дніпрян поки не входить. Ну, один раз потягніться. Ні, не хочу. Упав. Супер! А ось правильне харчування стає трендом. Шеф-кухар одного з ресторанів каже, люди почали розуміти, що здорова їжа рятує від багатьох хвороб. Головне – відмовитися від фастфудів та перейти на слоу-фуд. Люди, які мінімум підвергаються тепловій обробці, да, і мінімум обмежуються з внутрішніми контактами. Вони не втрачають вітамінів, не втрачають свій аромат. Та все ж основна проблема Дніпропетровщини – екологія. В області величезна кількість потужних промислових підприємств, які забруднюють атмосферу. А от у закарпатців ситуація зі здоров'ям краща. У списках основних захворювань ми не в лідерах. Підводить нас хіба бажання смачно поїсти. Любимо місцеву буженину, жирні супи та гострий перець, тому шлунок часто прихоплює. Від такої їжі страждає і печінка. Зате серцевих хвороб меншає. У горах закарпатці здоровіші, ніж у низовині, бо їдять багато овочів та фруктів, які виростили самі. Дихають чистим повітрям, п'ють джерельну воду. На Закарпатті є дефіцит калію та фтору, який приводить до великої поширеності карієсу. При споживанні, наприклад, невеликої кількості продуктів винного виробництва. Хвороби прогресують, бо населення бідніше. На тарілках частіше замість дорогих м'яса та овочів з'являються дешевші макарони, крупи і шкідливі жири. Через це порушується вуглеводний обмін, виникає артеріальна гіпертензія і діабет. Ужгородка Ірина Міллер уже 6 років їсть лише здорову їжу. Вона – вегетаріанка. Привчила вже й чоловіка, і двох маленьких синів. Каже, почувається чудово, хвороби більше не турбують, ще й шкіра стала кращою. Можна бути здоровим м'ясоїдом і хворим вегетаріанцем. Тобто зловживати жирною, як то кажуть, гострою їжею, зокрема наша закарпатська кухня цим славиться. Так, і можна собі нашкодити. А ось активний спосіб життя, фітнес чи пробіжка останнім часом стали на Закарпатті модними. Я дуже люблю ходити в гори і після пробіжок таких на 7-8 кілометрів дистанція 1,5 кілометра піднятися на говерло, то такий пшик маленький, дуже легко. Кількість закарпатців, що дбають про своє здоров'я, зростає. Медики сподіваються, мода на здоровий спосіб життя, особливо серед молоді, та реформа в медицині вже через кілька років мають зменшити кількість хворих. Світлана Кобиця, Христина Венгеляускайте, Вадим Шишканич, Денис Сінегін. Факти ICTV. Хотіла як краще, вийшло як завжди. Півтора року тому в центрі столиці встановили сучасні смітники на сонячних батарейках, без смороду і вандалостійкі. Вони хоч на шпигу усілякими новомодними технологіями та дещо розчарували киян. Як екосвідомих, так і тих, хто цим аспектом цікавиться мало. Адже біля смітників часто виростають кучугури сміття, та й викинути великі речі до них неможливо. Модний, компактний і часто малозрозумілий для киян. Усе це про смітники, які з травня минулого року почали з'являтися у центрі столиці. Збиваються дуже швидко і потім валяється все тут зверху. Плохо відвозять, видно. За їхньою допомогою міська влада хотіла окультурити історичний центр. Та вийшло, м'яко кажучи, не скрізь. Ось це смітник на вулиці Межигірській. Радість для безхатьків, біль для місцевих мешканців. Ми намагалися підійти до смітника і зрозуміти, чи він переповнений, чи це просто люди відносять свій непотріб не туди. Однак зробити це майже нереально, кажуть, такі смітники прийшли до нас із Голландії, там вони, вочевидь, працюють, у нас щось пішло не так. Претензії в екологів. Лада їде інспектувати водний смітник з Русанівки, де чи не в кожному дворі баки для роздільного збирання сміття. Пляшки є. З оливкової олії. На Володимирській гірці біля смітників ідеально чисто, але жодного сортування не передбачили. Це взагалі нічим не відрізняється від звичайних контейнерів наземних. Єдина різниця така, це те, що там більше просто простору для збирання відходів і наче немає запаху. Їх поставили майже 100. Ціна кожного приблизно 200 тисяч гривень. Є інформація, що перші були іноземними, нині переважно українське виробництво. Підземна частина смітника 5 кубів, тобто туди має влізти стільки ж, скільки у 5 звичайних контейнерів. Сміття тут дійсно сортувати не можна, нібито це роблять вручну після вивезення. У Київкомунсервісі переконують, що вивозять регулярно. Сонячна батарейка подає сигнал, що контейнер заповнений. Тоді мають направляти машину. От тільки люди не зрозуміли, що це робили для них. Батареї іноді демонтують, а безхатьки розуміють саме тут їхній заробіток. Бомжі скривають оці кришки,
Вони намагаються проникнути внутрь цього бункеру, витягнути звідти пластикові пляшки, скляні пляшки. Вони відламують нам пружини, вилки, на яких тримається приймальний бункер. Це відео комунальники зняли вночі, коли влаштували засідку біля контейнерів. Люди лишають сміття просто неба, не побоюючись штрафів від 340 до 1700 гривень. Бо штрафувати їх майже нереально, якщо людина не має із собою документа, що посвідчує особу. Ми хочемо зробити, по-перше, спрощення складання адмінпротоколу, і друге – це збільшити суму штрафів. Ми плануємо збільшити штрафи майже до 40 тисяч гривень. Столичні чиновники переконані, хоч ця сума зможе налякати нечупар. Щоправда, документи, які передали до парламенту, депутати ще не розглядали, та комунальники не здаються і вже цього року збираються встановити в Києві кількасот таких смітників. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Юрій Грядовкін. Факти ICTV. Арнольд Шварценеггер їде до Києва 13 жовтня. У Палаті спорту відбудеться наймасштабніша бізнес-подія у Східній Європі – All-Around Forum One. Туди її завітає відомий актор і політик. Разом з ним подію відвідає робот Софія. Це єдиний у світі андроїд зі штучним інтелектом. Вона може вести діалог та розпізнавати людські емоції. Тема цьогорічного форуму – людина і технології. Організатори кажуть, що форум дозволить залучити в Україну іноземні інвестиції і водночас буде корисний для українських бізнесменів та активної молоді. Торік сюди приїжджали такі відомі особистості, як Стів Возняк, співзасновник Apple, та Чарльз Адлер, засновник Kickstarter. Цього року очікують ще більше відомих спікерів, серед яких засновник інтернет-енциклопедії Вікіпедії. Основна ціль All-Around Forum One – це дати можливість українському бізнесу становитися більш краще, прогресивній, отримати нові світові знання. Це нетворкінг серед бізнесменів, це створення совмісних підприємств, це привлечення інвестицій в нашу країну. І, звісно ж, давати нашій активній молоді можливості і шанси залишатися у нас в стране. Ну і далі В'ячеслав Цимбалюк розкаже, як знову динамівці Києва втратили 2 очки. Вітаю, Петро. Не тільки динамівці Києва. Цього тижня всі українські клуби в Єврокубках наче змовилися. Перемагали, а потім поступалися або грали в нічию. Київське «Динамо» впустило перемогу в другому турі Ліги Європи проти чеського «Яблуниця», хоча вже в дебюті мало перевагу 2 м'ячі. Завдяки голам Циганкова та Гармаша на 8-й та 14-й хвилинах кияни повели 2-0. Втім, ще до перерви господарі один м'яч відіграли, а на 81-й хвилині прикра обрізка Піварича в центрі поля коштувала «Динамо» другого голу. 2-2, друга поспіль нічия киян у груповому етапі. Ось казахстанська «Астана» після нічиї в Києві впевнено здодала Рен і очолила групу. «Динамо» поки третє. Аби піднятися вище і поборотися за вихід в плей-офф, команді Хацкевича в двох наступних поєдинках проти французів потрібно неодмінно вигравати. Вся борьба впереди. Зараз вот эти дві ігри з Реном, но они, може бути, будуть определяючі, хоча команди на своєму полі, да, всі неплохо грають. І говорю, що після 2-0, звісно, тяжело прийняти цей результат. Вела в рахунку і Ворскла. Причому проти куди грізнішого суперника португальського «Спортинга» полтавчани забили вже на 10-й хвилині і вели до 90-ї. Але вже в доданий арбітром час пропустили двічі, програли 1-2. Тепер Ворскла спробує взяти свої перші очки в двох наступних поєдинках з «Карбахом», який був розгромлений «Арсеналом» 3-0. «Карабах» – непростий суперник. Торік їх двічі не зміг перемогти «Атлетико». А минулого туру вони непогано виглядали в Португалії проти «Спортинга». Тож нам довелося докласти значних зусиль, щоб суперник не зміг продемонструвати свою найкращу гру. Шоу розпочинається задовго до шоу. Це про найбільш очікуваний поєдинок року в ММА. Вже завтра в октагоні зійдуться непереможний чемпіон в легкій вазі UFC Хабіб Нурмагомедов та Конор Макгрегор. Ірландець вміло підігріває інтерес до поєдинку. Кожна його поява на публіці закінчується скандалом. Навіть якщо сам боєць цього не прагне. Там, де він, там скандал. Конор Макгрегор не припиняє дивувати, а будь-яка подія за його участі миттєво стає популярною. Остання прес-конференція перед поєдинком з Хабібом Нурмагомедовим не була винятком. Зал фанати почали заповнювати задовго до самої події. Фани Макгрегора були значно гучніші. Вони переконані, що їхній кумир виграє, але й прихильники росіянина не пасли задніх. Мені дуже шкода Макгрегора, але гра того варта. Він добре заробить за те, що йому наб'ють пику. Хабіб дуже повільний, він майже не рухається. Я думаю, Конор його добряче потовче в першому раунді, а в другому просто прикінчить.
Першим на прес-конференцію прийшов Нурмагомедов. Втім, відповідати на запитання йому довелося на самоті. Як пізніше з'ясувалося, Макгрегор застряг у пробці і спізнився. Обурений Хабіб не дочекався суперника і пообіцяв, що той пошкодує за свою витівку. Я не буду чекати на нього. Є розклад, і я його дотримуюсь. Я не буду зривати свою підготовку через нього. Минуло 15 хвилин, і я йду. Якщо він запізнюється, це не моя проблема. Роздратований росіянин пішов, а хвилин за 10 з'явився Макгрегор. Ірландець активно рекламує свій власний віскі, тому на прес-конференцію прийшов з пляшкою в руках. Уже не вперше подаруночок отримав президент ліги Дейна Уайт. Щоправда, цього разу обійшлося без дегустації. Втім, і без віскі ірландець рясно облаяв свого суперника. Я не планував спізнюватися. Думав, затримуюся на кілька хвилин, а цей бовдур не дочекався. Він просто боїться мене. Я пропонував з'ясувати все просто на місці, ще в Нью-Йорку. Він промовчав. Тепер його знову немає. Згадайте мої слова. Після поєдинку він поїде прямісінько в лікарню. Нурмагомедов не програв ще жодного поєдинку. Нині йому належить пояс чемпіона UFC в легкій вазі. А от Макгрегор має у пасиві 3 поразки. Більше того, він не з'являвся в клітці майже 2 роки. За цей час Макгрегор встиг дебютувати у боксі, програв Мейвезеру, але заробив 30 мільйонів доларів. Подейкують, що саме фінанси його покликали назад в змішані єдиноборства. Принаймні, заробляти ірландець почав ще до самого поєдинку. Андрій Ковальський, факти, ICTV. Чинний чемпіон України хокейний клуб «Донбас» перервав серію поразок впевною перемогою у Харкові над тамтешнім «Динамо». Вже в першому періоді команда Юліса Шуплера підтвердила своє бажання реваншуватися за попереднє фіаско з Дніпром та Кременчуком. Спершу лялька асистував Денискіну, а згодом вже кращий бомбардир УХЛ минулого сезону з передачі Андрія подвоїв результат. По перерві динамівці скоротили рахунок чисельною перевагою, однак на шайбу харків'ян гості відповіли ще двома влучними китками Корінчука та Денискіна. Рахунок 1-4. Господарі змогли скоротити до мінімуму, на більше «Динамо» не вистачило. Кубіков та Захаров повернули Донбасу певну перевагу, а на останніх секундах Денискін у порожню рамку оформив хет-трик, і перемога Донбасу 6-3. А втім, попри звитягу, Донбас залишається третім, поступаючись з 2 очками Кременчуку та 4 лідеру Херсонському Дніпру. На 4-ту сходинку піднявся Білий Барс, який в іншому матчі дня в овертаймі подужав крижаних Вовків 5-4. Завтра Дніпро зійдеться в Харкові з Динамо, а у неділю Вовки приймуть Кременчука, Донбас також вдома зіграє з Білим Барсом. Естонський пілот Ott Tänak – головний невдаха стартового дня ралі Британії. Один з претендентів на титул чемпіона розбив своє авто ще до початку першої залікової ділянки. Під час прологу естонець та його штурман проспали крутий поворот і влетіли в кювет. Втім, Toyota Yaris Tänaka критично не постраждала. До фінішу естонець дотяг і йому замінили розбитий радіатор. Ця пригода навіть не вплинула на ситуацію в заліку. Tänak, який виграв попередні 3 етапи, після першого допу тримається 5-м. А очолюють перегони 2 фіни. Першим з вагою лише 0,3 секунди йде Єсепа Калапі, далі Ярі Маті Латвала та Тірі Нойвіль. Четвертий в списку Себастьян Ожьє. Сьогодні в пілотів заплановано 8 спецвідрізків завдовжки 110 залікових кілометрів. На цьому наш випуск фінішує, але наступні факти 12:45 не забудьте подивитися. Шукаємо нові факти і усім хорошого початку дня. На все добре.